8:30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск від Бюро новин. В студії Віктор Попко. Вітаю. Цієї ночі підприємці, які працюють на вулиці Замковій у Луцьку, оберігали свої кіоски від демонтажу. Після закінчення робочого дня люди залишилися на центральному ринку, заблокували підходи до торговельного ряду автомобілями. До крайніх заходів їх змусило вдатися рішення. Міськвиконкому, нагадаємо, у п'ятницю 14 вересня на позачерговому засіданні його члени дозволили знести мафи. Пояснення: кіосків встановлені незаконно. Директор товариства, якого підприємці орендують торговельні місця, Володимир Герасимович, каже, має відповідний дозвіл, датований 2001 роком. Рішення міської ради виконавчого комітету 477 від 04.09.2001 року сказано, вирішили дозволити товариству з обмеженою відповідальністю МТС «Агросервіс» влаштувати торгові ряди по вулиці Замковій, що ми і зробили з 2001 року. Земельне питання у нас не вирішено на сьогоднішній день, тому що є рішення суду господарського ще 2010 року, де зобов'язано міську раду виконати це рішення суду по вирішенню нашого земельного питання. Рішенням виконкому, яке вони винесли в п'ятницю, воно якесь для нас взагалі воно неприйнятне, тому що, наприклад, поза межами повноважень. Часу нам практично тоді, виходить, не дають, щоб його оскаржити, тому що опять субота, неділя – це вихідні дні, зрозумієте. Але ми будемо всіма дозволеними способами відстоювати свої торгові ряди. Основне наше прохання, поки не прийнята якась звичайна одна концепція розвитку території Призамкової, центру міста, поки немає ще, дійсно не існує таких документів, що тут має бути, в якому воно вигляді має бути, чи взагалі тут не буде ринку. Просто залишити людей на своєму робочому місці, на цих місцях, не зачіпати. Це друга спроба демонтувати два десятки мафів на вулиці Замковій. Першу призупинили депутати Луцької міської ради на черговій сесії наприкінці серпня. Вони скасували попереднє рішення виконкому про знесення кіосків. Ми відстежуємо цю ситуацію і коментарі керівників міста у наших наступних випусках новин. Працівники відділу контррозвідки управління СБУ у Волинській області виявили бойовика терористичної організації ДНР. Про це інформує прес-служба відомства. Співробітники контррозвідки встановили, що у вересні 2014 року мешканець Амвросіївського району Донецької області приєднався до незаконних збройних формувань та брав участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції поблизу села Біла Кам'янка Старобільського району Донецької області. Працівники СБУ встановили, що чоловік організував незаконні спостережні пункти бойовиків, а також здійснював підготовку підлеглих. Токмацький районний суд Запорізької області засудив бойовика терористичної організації до 10 років позбавлення волі заочно за вчинення терористичного акту. Нині засудженого оголошено в розшук. Лавандовий, вишневий, малиновий, смородиновий, калиновий та інші зефіри виготовляє вдома Олена Чубай із села Зміїнець Луцького району. Для приготування використовує ягоди з власного саду, купує лише журавлину. Каже, що її особливий інгредієнт – лавандовий сік. На подвір'ї Олени росте 8 сортів лаванди. Доброго дня, заходьте, будь ласка, до мене в гості. Ось мої перші кущики лаванди. Їм вже біля 10 років і, в принципі, з цього все і почалось. На цих кадрах – сорт англійської вузьколистої лаванди. Вона морозостійка і дуже гарно приживається на Волині. Пік її цвітіння припадає на червень. У вересні квітів менше, каже Олена. Вона вирощує 4 кольори цього сорту – темнофіолетовий, світлофіолетовий, рожевий і білий. Крім англійської вузьколистої, на подвір'ї Олени є й інші сорти. Це один з моїх найулюбленіших сортів лаванди – колоскоподібна. Вона дуже гарно виглядає у весільних букетах.
Я залишила трішки суцвіт для насіння і буду вирощувати, розмножувати її далі. Олена розповідає, що лаванду використовує у косметології і кулінарії, і додає, що в світі з лавандою роблять вино і пиво. Її дуже добре вживати при застудах, горло, ніс, взагалі при нервових розладах, взагалі при стресі, при безсонні. Знаю, є мужчина за кордоном, який виготовляє вино з лавандою. Лаванда не може бути як головний компонент, бо він дуже має різкий смак і запах. Це як додаток до чогось може бути. Лаванда – один з улюблених компонентів для зефіру, каже Олена Чубай. У декреті вона захопилася приготуванням цих солодощів. Я вже приготувала попередньо фруктове пюре. Зараз ми будемо готувати сироп і взбивати масу фруктову. Для сиропу потрібна вода, інвертний сироп, цукор та загущувач на водоростях агар-агар. Поки вариться сироп, Олена збиває інші інгредієнти. За декілька хвилин Олена додає зварений сироп. Загалом на приготування витрачає 20 хвилин. Фінальний процес – формування зефіру. За 6 годин він стабілізується, каже Олена, і можна покривати цукровою пудрою. Складається з двох половинок повноцінна зефірка і можна їсти. На цих кадрах ви бачите уже готові зефірки, які Олена Чубай називає «солодкими хмаринками». Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин о 13:30. Дочекайтеся. Зараз естафету ранкового ефіру передаю двом чарівним дівчатам.